на всю оставшуюся жизнь. Нам хватит подвигов и славы, победы над врагом кровавым. На всю оставшуюся жизнь, на всю оставшуюся жизнь. 75-та весна великої перемоги прийшла на нашу землю, зробивши більш яскравими усі миттєвості героїчного життя рядових і офіцерів, учасників Другої світової війни. Цей день світуть салюти, і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути. Не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня. Всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки. Ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість і творі. Знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани, в цей день кладуть тюльпани. Час, на жаль, на превеликий жаль, ветерани залишають цей світ. Але життя триває, стають зовсім дорослими вже їх онуки, підростають правнуки. Але пам'ять серця залишається назавжди. Mm-hmm.
цієї пари з времен тих дальніх летят і подают нам голоса. Не потому так часто і печально ми замолкаем, глядя в небеса. Пам'ять є тією категорією, яка допомагає триматися завжди, і саме пам'ять повертає сторінки життя близьких нам людей, ветеранів Другої світової війни. Жінки на війні – це особлива сторінка тих великих років. Сьогодні ми хочемо розповісти вам історію дівчини, яка у 1943 році із студентської лави добровільно пішла на фронт. Надя Макієва, студентка юридичного факультету Московського державного університету, батька якої захищав вже вітчизну, сказала подругам: «Ви як хочете, а я теж піду в діючу армію». Так писала газета «Московська правда» у статті «До побачення, дівчата». Почалися довгі дні очікування. Подруги щодня відчиняли двері райкому комсомолу, але уходили не з чим. Адже на фронт їх просто не брали. І ось на зборах райкому комсомолу зовсім неочікувано для дівчат виступив представник однієї з військових частин. Яка ж була радість, коли вони почули звернення до них з проханням вступити до Червоної армії. Надя Макієва зібрала 20 подруг, і наступного дня вони прийшли з похідними торбами за плечима до військкомату. Байонки, друзі, він завтра в поход, уйдем в предрассветный туман. Споем веселей, пусть нам подпоет седой боевой капитан. Прощай, любимый город, уходим завтра. Йду на фронт лише з думкою про перемогу. Я нічого не хочу більше знати. І хай нічого іншого не знає моє серце, сказала Надя. Служила Надія в протиповітряних військах, дійшла до Берлина. Шлях, який пройшла Надя дорогами війни, був гідний. Їй нагороджена багатьма орденами та медалями. Шлях був достойний, але чи варто говорити, який складний? Надія ніколи не пожалкувала, що зробила саме такий вибір. Сестра, ти пам'ятаєш, як із боя меня ты вынесла в санбат. Остались живы мы с тобою в тот раз, товарищ мой и брат. На всю оставшуюся жизнь
Після закінчення війни продовжила навчання в університеті. Зустріла бойового розвідника, вийшла заміж. За місцем служби чоловіка з Москви приїхала до Євпаторії. Надзвичайно полюбила цей край. На 9 травня їх сім'я завжди приїздила до Севастополя, який вважали святим містом. Цю повагу прищеплювали своїм дітям. Надія Тимофіївна обіймала відповідальні посади, працювала юристом, адвокатом, суддею. Головним своїм обов'язком вважала захист прав і свобод людей, адже батьківщина, честь і обов'язок були для неї не просто слова, а сенс життя. Вона вміла цінувати кожну хвилину життя, адже добре знала його ціну. Не любила багато розповідати про війну, але завжди пишалася цими сторінками в своїй біографії, адже у той час зробила все, що могла, і навіть більше. І печалі, де те, кого ми потеряли, на всю оставшуюся жизнь. У 2003 році Надія Тимофіївна пішла із життя, але залишилася назавжди у спогадах своїх дітей, онуків, друзів, близьких людей. Залишився її дім, улюблені речі, квіти, все те, що надзвичайно цінувала і любила у житті. І залишилася назавжди пам'ять серця, яка живе і буде жити вічно. Замолкаем.